Початок випробування – мисливці і хорти, англійські та російські – напоготові. В нашій області, в принципі, це вперше. Вперше взагалі, тому що до 83-го року по закону бувшого Радянського Союзу таке полювання взагалі заборонялося, тому що воно вважалося, що це барська охота. Тепер лови з хортами дозволені. Без рушниць чи іншої зброї господарі з собаками йдуть рівним ланцюгом угіддями, щоби сполохати звіра. Мовою мисливців – це рівняшка. Коли лисиця чи заєць вибігає зі сховку, мисливець відпускає на лови хорта. Собака, яка може розвинути швидкість 72 кілометри 600 метрів за годину, має наздогнати та впіймати звіра. Така порода собак, при якій мисливська зброя не використовується. Собака звіра повинна заловити. Ми даємо шанс рівний як собаці, так і звіру. Немає підранків при нашому полюванні. Так що то є таке саме гуманне полювання. У правилах випробувань чималий перелік обмежень, за які учасників штрафують чи дискваліфіковують. Хтось пустив по чужому звіру. Якщо собака кидається на домашню скотину, ми знімаємо її з випробувань. Коли ведучий грубо порушує правила етики і поводження з тваринами, наприклад, б'є їх незаслужено і так далі. Не можна полювати й на молодих звірів. Заліковий заєць не менше 2,5 кілограмів. Власник титулованих хортів Дафі і Тріумфа з Чернівців Василь Крицук каже, це правило більше для людей, ніж для собак. Вони біжуть по любому звіру, треба ними управляти, щоб вони не бігли там, якщо помало. Ну, то не можеш вгадати, чи там малий звір, чи великий заєць, якщо вибіжить. За перші 4 години випробувань мисливці змінили 2 поля біля пільного Олексинця і не побачили жодного зайця. Учасник з Одеси, мисливець з 30-річним стажем Микола Кофов, каже, хутряних звірів поменшало в Україні. Поки зійде пшениця. Доки зійде пшениця другого урожаю, до 15 разів виносять всякі добрива, хімікати. Трактори широкими колесами захватом до 16 метрів, переломлюють зайців, давлять, плюс машини їздять. Меншає зайців через спалення стерні, як от на цьому полі. Якщо звірі не гинуть під час пожежі, то не скоро повертаються на такі угіддя. Микола Кофов каже, треба відновлювати популяцію хутрових. Прикладувати якийсь труд. Треба для цього працювати, а в нас звикли тільки отримувати, а не вкладати. Плачевно. Та на 5-ту годину випробування учасникам пощастило нагнати зі сховків 2 зайців. Хорти їх наздоганяли намарно. Один заєць втік до лісосмуги, інший – в кукурудзяне поле. Та собаки свої оцінки отримали. Господар однієї з них свою собаку хвалить. Ну, на балів 70. Хотілося лучше би, но вийшло, що вийшло. Випробування триватимуть і в четвер, після чого судді визначать кращих. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.